гарантувати мир, може тільки поразка агресора. Для цього міжнародні партнери повинні відмовитись від зволікань і забезпечити Київ озброєнням. На цьому наголосив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він підкреслив, що головний фактор ескалації – це російське вторгнення, а не дії України у відповідь. Ну, а створення партнерами так званих червоних ліній і відкладання передачі необхідної Києву зброї лише підвищують ціну цієї війни, заявив Подоляк і закликав, відповідно, країни-союзниці швидко ухвалювати рішення і менше зважати на можливу реакцію країни-агресорки.